Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо просто надзвичайний торт. Це 5 хвилин із 3 інгредієнтів. Це просто щось неймовірне. М'який, соковитий та ще й без випічки. І так почнемо. У миску виливаємо банку згущеного молока. Маса банки 370 грамів. Грамів желатину розвести 30 мл холодної води та залишити до набухання. Далі знімаємо цедру із 2 лимонів. Додаємо цедру до згущеного молока. Вижимаємо сік із 2 лимонів. Виливаємо лимонний сік у згущене молоко та починаємо взбивати на середніх обертах міксера до білої пишної маси. Взбиваємо приблизно 1-2 хвилини. Ось маса вже майже готова. Беремо печиво савоярді та розрізаємо на половини. У миску виливаємо молоко. Змочуємо у молоці кожне печиво та викладаємо у форму. Форму діаметром 20 см я застелила пергаментом. У згущене молоко виливаємо розтоплений желатин. Желатин я розтоплювала у мікрохвильовці 10-12 секунд. На печиво я виливаю малинове варення. Далі виливаємо згущене молоко. Прикрашаємо малиновим варенням. Відправляємо у холодильник на 2 години. Виймаємо з холодильника та звільняємо з форми. Це самий швидкий та смачний торт, який я тільки готувала. Ви просто маєте це приготувати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. До зустрічі!